Про гальма. Значить, для того, щоб дістатися до гальм, потрібно це нове у нас виходить в новому дизайні трактор. Потрібно відкрутити отут на кришці. Раз, два, три, 4 болти і зняти кришечку. Тут є ще такі маленькі болтики зверху і знизу. Ми їх не чіпаємо. Значить, вони там ніякої ролі, можна сказати, не виконують. В тракторах в старому дизайні придеться ще відкрутити отут знизу полік. Можливо, потрібно буде зняти повністю ось, а можливо просто пригнути буде донизу, щоб витягти саму кришку, значить, тормозів. Зняти тяги, ослабити пружинку, зняти тягу, відкрутити тут болтик, ослабити, зняти тягу і тоді відкрутити оцих 4 болтики, які тримають кришку, і відповідно на цій кришці встановлені самі тормозні колодки. Зараз я відкручу, подивитись, як це виглядає. Від'єднав механізм включення ВОМ. Це з лівої сторони, з правої сторони там механізм ручника. Це 2 болтики у нас вийшло. Викрутили. Тепер маємо зняти саму тягу. Пружинку я вже ослабив, відкинув. Маємо відкрутити, ослабити і зняти саму тягу. І тоді ще знизу буде таких само 2 болтики під ключик на 13. І тоді у нас зніметься кришка з самими колодками. Перед тим, як знімати саму тягу, бажано позначити, зробити позначку, як вона розташована відносно самого вала, щоб потім поставити так само на місце. Так, відкрутив ті 2 нижні ще болтики, злегенька вдарюємо молотком і кришка відходить. Уважно дивимося, виймаємо, щоб не пошкодити прокладочку. Прокладка лишилась на кришці і зніметься у нас така от штука. Це наші колодочки. Бачимо, що накладки ще в дуже хорошому стані. А той шкрегіт виникає. Ну тут якісь є трошки сліди масла. Зараз я там подивлюся. Так, це колодки і там всередині барабан. Сам барабан. Так, навіть не прийшлось ставити на передачу, гайка зірвалась. І так дуже легко, значить, дивимось, барабан в маслі. Барабан у маслі. Все-таки придеться поміняти сальник. Сальник стоїть в цій кришці. Відкручуємо гайки під ключ на 18. Відкручуємо знизу 2 болта, які тримають самого поліка. І поліка ось я монтировочкою зафіксував, прижав донизу, для того, щоб нам відкрутити оцю одну нижню гайку і зняти кришку. Тоді так само тут буде у нас прокладка. Легеньким ударом молотка знімаємо і в цій кришці буде стояти сальник. Так, кришка туговато, але зійшла. Жаль, прокладка не схотіла залишатися з нами. Порвалась прокладка, але це не страшно. І навіть просто є такий в мене герметик, використовую Victor Reigns. Дуже чудовий герметик. Ніяких прокладок навіть не треба, можна так, якщо поверхні гладкі. Трішечки герметику і тримає чудово. Тримає чудово. Значить, сальник стоїть. Нумерація сальника. Зараз чи буде видно, чи ні. 50 на 70 12. Ось такий от сальничок стоїть тут. Значить, міняю сальник. Все відчищаю, обезжирюю.
і збираю в обратному порядку. На щастя, маю такі два сальники. Це брав для свого, коли свого робив. Думав, мене там потікли так само тормоза, але в мене там все нормально. І не міняв, лишилось. Получається, на моєму стоять такі ж само 50/70. Ну це 10. Брав не в магазині, там де продають запчастини до китайських тракторів, а в іншому магазині, автомобільному, можна сказати. І бачите, такі сальники по якості набагато кращі. Хай ви заплатите трішки дорожче, але от він м'якенький, теж такий, ну, хороший сальник. Візуально і на дотик по якості набагато кращі за ті, що продають в магазинах до китайських тракторів. Стоїть на валу така втулочка, по якій відповідно ходить сальник. А під втулкою там видно на валу стоїть резинове кільце. Ущільнення, допустимо, щоб не йшло сюди, понад валом, і щоб не йшло, ну там сальник відповідно тримає, щоб масло не проходило до гальм. Втулочка ставиться отакою фаскою, бо з другої сторони такої фаски нема, оцією фаскою туди до диференціалу. І так, все обезжирюємо, витираємо насухо. І значить, з цієї сторони тут так само обезжирюємо. У ролі обезжирювача я використовую так звані, це бутилочки, так звані голови. Хто в курсі, той мене зрозуміє. Наносимо герметик на обезжирену поверхню і збираємо все назад. Спочатку ставимо саму кришку, а потім ставимо цю втулку фаскою туди, в внутрішню сторону. Для того, щоб там сальник не завернувся, нічого з ним не сталося. Ще одна важлива річ. Маємо провірити механізм роботи самих колодок, щоб все легенько від руки колодки розсовувались і повертались в своє початкове положення, для того, щоб у вас не клинили гальма. Бачимо, все легенько від руки, все працює. Так, кришку то я поставив. Зараз ставлю сам барабан і ставлю цю кришку, зложую все до кінця. Як бачимо, крило знімати не прийшлося і колесо. Просто там чуть полика донизу відігнув, щоб зняти саму кришку. Збираю все у зворотньому порядку назад і приступаю до правої сторони. Переходжу до правої сторони. Принцип так само все, але тут буде трішки заважати, тут полік вже не буде заважати, а буде заважати відкрутити ось цю гайку, трубка подачі масла на розпредкоробку. То її треба буде цю трубочку відкрутити і в сторону віднести. Розштопорити там знизу тягу ручника і все те саме виходить. Всю ту саму операцію проробити ще з лівою стороною. Кажу ще раз, полік вже тут не мішає, полік відкручувати не потрібно з правої сторони. Зняв кришку правої сторони, тут бачу все сухо, тільки там напил. Такий зараз компресором продуну його. Колодки сухі, слідів масла нема. Компресором повидовую, колодки нормальні і поставлю назад. Сальник міняти не буду, сальник там ще хороший, не пускає.